Зв'язок багатьох хвороб та малорухливості було встановлено ще всередині минулого століття. Відтоді велика кількість досліджень підтверджує користь фізичної активності та шкоду від надмірного сидіння. Фахівці переконують, фізична активність знижує ризик смерті, запобігає появі артеріальної гіпертонії та розвитку артосклерозу, а також поліпшує баланс споживання і витрати енергії, знижує ризик захворювання небезпечними хворобами та ще багато іншого. Следить за тем, чтобы ваше тело было здорово, а тело будет здорово только тогда, когда мышцы, составляющие это тело, будут работать. Это, скажем так, долг каждого гражданина Украины, потому что по Конституции каждый из нас ответственен за свое здоровье. Утім, зараз в умовах карантину майже всі заняття під забороною. Та спортивні лікарі переконують, в такому випадку можна і навіть потрібно займатися вдома. Для кожного віку фізичне навантаження різне. Дітям, наприклад, необхідно приділяти спорту щонайменше годину на день. Дорослим – від 18 до 65 років – 5 годин на тиждень. Для правильного розвитку необхідно чергувати вправи для загального зміцнення організму та на окремі групи м'язів. Найкращою активністю для дорослої групи людей лікарі визначають аеробну. Слово «аеробний» означає те, що вони вовлікають в процес енергобезпечення організму аеро – воздух, тобто кислород із воздуха. От такі упражнення способствують укріпленню і розвитку сердечно-сосудистої системи. Професійним же спортсменам у період карантину, звісно, пристосуватися до фізичної активності значно важче, адже вони звикли до більш серйозних навантажень. Утім, аби не втратити форму та навички, вони повинні займатися вдома. Майже у кожного спортивного професіонала є спеціальне обладнання, на якому він може тренуватися постійно. Крім того, тренери тримають руку на пульсі та проводять заняття онлайн. Своїм підлеглим дають завдання та суворо контролюють їх виконання. Звісно, домашні тренування не такі ефективні, як звичайні, проте вони дуже важливі. Скільки триватиме карантин, наразі невідомо, та за цей час можна втратити певні навики, тому займатися вдома професійним спортсменам просто необхідно. Та фахівці вже передбачають зниження досягнень в галузі спорту. Коли на чашу весів положено спортивні результати або життя, то ми, звісно, вже тут вибираємо вторую чашу весів, тому що це найголовніше. Зазначимо, що фізична активність ефективна лише тоді, коли людина дотримується також і правильного харчування, адже баланс, за словами лікарів, головна складова здоров'я людини.